Уранці 5 грудня російські представники оголосили про перехоплення та знищення понад 40 так званих українських безпілотників, які за їхніми словами здійснювали політ над територією Російської Федерації. Інформацію цю поширило Міністерство оборони Росії, зазначаючи, за допомогою передових систем протиповітряної оборони було ліквідовано 22 безпілотники, які, як вважається, були українського походження, і ще 13 були зупинені в їхньому русі над акваторією Азовського моря та на території Криму. На ранок 5 грудня. Близько 6 в 1.00 хвилин за московським часом була зупинена наступна спроба українського режиму виконати терористичну атаку за допомогою безпілотних літальних апаратів типу літака на об'єкти на території Російської Федерації. Додаткові подробиці отримали розголос у військовому відомстві Росії, де також повідомили, що їхні засоби протиповітряної оборони, як вони стверджують, знищили ще чотири безпілотники відомого українського виробництва і перехопили два, які перебували над акваторією Азовського моря.